Цього дзеркала немає, дають штраф. Так, друзі, привіт! Сьогодні хочемо розібрати проблеми, з якими зіштовхуються водії при покупці траків. Як правильно вибрати трак, з якими траками краще працювати, з якими краще взагалі справи не мати. Як компанії ставляться до того, чи водія старий трак, чи водія новий трак, з якими траками компанії хочуть працювати, з якими не хочуть. Ніхто нічого не робить, то хоч треба щось мені зробити. Будемо розглядати тему покупки траків. Два рефлектори. Штраф. Одна з них не висить. Штраф. Дивимося, аналізуємо. Якісь вживаємо терміни, які вам не зрозумілі. Ви пишіть все в коментарях. Вівторок вечір. Йдемо в офіс. Йдемо, треба працювати. Ніхто нічого не робить, то хоч треба щось мені зробити. Робота шумить. Ви з нами на каналі Load and Go, і ми будемо розглядати тему покупки траків, які краще вибирати. Ми будемо розказувати вам свою думку, а ви вже собі будете робити висновки, чи вам підходить це, чи не підходить. Найбільше нам подобається Freightliner. Не знаю чому, але щось так історично склалося, що перший трак, який ми купили, це був Freightliner. Другий трак теж був Freightliner. І так воно якось пішло з тими Freightliner. Нам вони почали подобатись. Якось, вроді, ніби навіть і легкі в обслуговуванні були. І не було ніколи ніяких проблем з тим, де знайти запчастини. Траки по місяцями не стояли ніколи в шапах різних. А все якось проходило дуже чітко і прикольно. Тому Freightliner нам дуже сильно подобається. Дзвонимо зараз одному з наших водіїв, запитаємося. Зараз здоров. На чому ти їздиш? На Volvo чи на Freightliner? Я як працював водієм, їздив на Freightliner. І коли з водія переходив на Овнера і віддавав перевагу теж Freightliner. У мене зараз Freightliner, механіка 19-го року. Я задоволений. Хоча багато людям не подобається механіка і Freightliner. Ну ти вже привик до механіки, і ти новий трак будеш купляти, будеш на механіці шукати чи ні? Ні, напевно, це тепер, якщо новий трак, то буде на автоматі, але це таки Freightliner. В салоні більш просторіший. Просто Volvo має більше електроніки, більше, можливо, датчиків. От в мене вже і пробіг не маленький, там 600 з копійками, але чек-енджинів ніяких немає, нічого. А Volvo з заводу вже їде з чек-енджином. Ну так. Ми відео теж там Денис сказав, якщо немає чек-енджину, значить вже щось не то на Volvo. Так, так. Хочу вам показати трак, тому що це дуже важливо розуміти, на що треба звертати увагу при покупці трака. Водії думають, о, класно, я собі куплю старший трак, він дуже дешевий, я дуже зекономлю. Але насправді воно не завжди так буває. Через те, що ти взяв той трак, ти один раз зламався і ти вже втрачаєш купу тисяч доларів, поки ти стоїш на тому ремонті, ти за той час не заробляєш гроші. Ніколи вчасно не довозиш ті грузи, і ще й до того всього брокера можуть на тебе злитися і потенційно переставати давати компанії через тебе грузи. А коли брокер перестає давати компанії груз через те, що водій спізнився, це дуже погано, і зазвичай компанії навіть не хочуть працювати з такими траками. На що я звертаю увагу, просто так візуально, коли підходиш до траку, дивишся на колеса. Як ми бачимо, тут протектор нерівний, я не знаю, не видно на відео, але це означає, що або колеса не були добре підкачені, або щось недобре з, наприклад, ось з цими амортизаторами, або щось тут в ходовій недобре. Якщо колеса вже не добрі, значить вже якась проблема в цьому траці точно є. Йдемо далі. Green APU. Оце мощна штука. Воно вам допомагає економити дуже багато грошей через те, що коли ви стоїте на тракстапі, ви щось робите, ваш трак не буде працювати через те, що оця система буде вам його охолоджувати всередині або нагрівати. В оригіналі нову поставити оцю штучку коштує 11 тисяч доларів. На що далі ми дивимося? Зазвичай ми заходимо в трак, цей закритий, і дивимося на руль. Якщо пише, що в траці там 200 тисяч миль, а ми бачимо, що руль уже хлам, розбитий, якийсь такий подертий, переднє крісло також таке подерте, то це означає, що можливо на тому траці скрутили милі, і він насправді має
більше ніж 200 тисяч миль на спідометрі. Я знаю, що ти вже дивишся, в принципі, на траки. На які траки ти дивишся? На Freeliner обов'язково, там ще великий плюс між Volvo і Freeliner'ом IPU електричний. Це великий плюс, тому що він зимою обігріває мотор, а літом він працює як кондиціонер і трак заглушений. Це дуже великий плюс. Назар їздить на фретлайнері. Позвонимо до когось, хто їздить на Volvo, щоб порівняти. Алло. Здорово, як справа? Привіт, Віталік, привіт. Ти їздиш на Volvo, правильно? Так. Я їжджу на Volvo 18-го року. Можу сказати, що Volvo і Freightliner, в принципі, вони майже однакові по надійності, так? Є там плюси, є там плюси. Ну, наприклад, Volvo має 13-літровий мотор, і коли ти легкий, то він, можливо, трошки економніший, але коли ти важкий, то він, мені здається, що він більше їсть палива, ніж Freightliner. Бо Freightliner має 15-літровий, відповідно, більший мотор має більше потужності, і він легше тягне важкий груз. Залежить, які грузи ти тягнеш. Якщо важкий весь час, то ліпше, напевно, Freightliner, бо в нього 15-літровий мотор. Там ще залежить і скільки horsepower, бо ми теж ще коли купляємо, Так. дивимося там 400 horsepower чи там 455. Я би орієнтувався, якщо б я зараз вже мав варіанти вибору, я би орієнтувався 455 або 450, бо 400 за слабий, бо деколи важкі грузи, то 400 не дає раду. Це якась така оптимальна, щось в районі 455. 100%. Чому я вибрав Volvo? Тому що в той момент Volvo був дешевший, ніж Freightliner. Ну це логічно, ну типу це велика причина, бо ми теж зараз от купили пару Volvo, бо вони навіть на сьогоднішній день набагато якісь ну не то, що набагато, але дешевші. Трохи дешевші, я згідний. Freightliner просто більше на дорогах. Великі компанії, такі як Swift, якщо ти побачиш Walmart, практично кожен трак Walmartівський це Freightliner. Великі компанії люблять Freightliner. Взагалі на Volvo їздив чи на чомусь інакшому? Ні, на Volvo я не їздив. Окей. Ну, коротше, на чому навчився, до чого привик, в принципі, ну, так і вибираєш. Так. Водії, наприклад, коли купляють другого трака, вони думають, я ж їздив все життя на Freightliner, наприклад, там на Walmart чи на Swift. Я ж собі і далі куплю Freightliner. В основному то такого відбувається. Як почав їздити на Freightliner, то все життя буде їздити на Freightliner. Почав їздити на Volvo. Так само з Назаром тільки що говорив, я кажу, Назар так за Freightliner каже, бо ти на Freightliner вчився, так і привик на ньому завжди їздити. Так. А як ти дивишся на ці всякі там Kenworth, Western це взагалі дерьмо повне. Western Star ти говориш? Чи про International? А, International це то саме гамно. Що то. Це то саме гамно. Так, Kenworth ще таке якесь, знаєш, вроді півбіди. Пітер Біл ще півбіди. Пітер Біл ще таке півбіди. У нас є один Пітер Біл, той чорний. Вроді нормальний. Проблема Пітербілдів в тому, що вони дорогі обслуговувані і дорогі запчастини. Да, і їх треба деколи чекати довго. Не завжди вони всюди є. Так. Але я можу сказати по досвіду, що я наявність моїх запчастин, наявність Назарових запчастин, то мені на Volvo більше їх є і більше доступних запчастин, і вони трошки дешевші, ніж на Freightliner. Вони реально дешевші. Ну, наприклад, є така ситуація, що як в тебе щось там сталося, важлива запчастина, її нема. І тобі кажуть, окей, waiting list півроку. І що ти будеш робити півроку? Ти ж не поставиш трак на півроку, і що будеш в хаті сидіти, а треба пейменти платити. Пейменти на півроку на паузу не поставиш. Так. Це дуже важливо, насправді, наявність запчастин, це є важливий нюанс в траковому бізнесі. Згідний, так. Так, приїхав наш трачок, привіз нам новий трейлер, до речі, і ми його зараз трошки обклеїмо. І тут є один водій, якому я би задав декілька питань, може він захоче на них відповісти. Do you like to work with Load & Go? Oh man, Load & Go is a good company, nice people. I'm so happy to work with them. This is my beautiful truck. I'm driving a brand new truck and the brand new trailer. So I love to work with the Load & Go company. They're nice people. Нові траки дорогі, а беушні траки дешевші. Тобто, коли ти купуєш новий, ти переплачуєш, тому що він дорогий.
Коли ти купуєш беушний, ти більше економиш, але він беушний і потенційно може щось зламати. Моя думка, якщо ти велика компанія, класно брати нові траки, тому що ти можеш їх обмінювати там кожних 3 роки поновляти і все, і в тебе постійно новий еквіпмент, водії приходять в твою компанію, їм подобається їздити на хорошому новому еквіпменті і все дуже чітко. Коли ти овнер-оператор і ти вибираєш тільки якийсь один трак для себе, я не знаю, чи вартує купляти новий трак, тому що овнер-оператор, в нього якось більше часу є на те, щоб слідкувати і робити хороший мейтененс на своєму траці. Не знаю, якщо б я, наприклад, їздив, я би, напевно, не купляв собі новий трак, я би купив якийсь в районі 300 тисяч миль, якийсь там 21-22 рік, в районі 100 тисяч доларів. Зараз приблизно такі ціни на такі траки є. В районі 300 тисяч миль траки ще не мають таких нереальних поганих проблем, як траки, в яких вже там 700 тисяч плюс. Так, приїхав я назад в Чикаго на пару днів подивитися, що у нас тут робиться. Фух, нарешті, не пройшло 15 годин, як вони вже приїхали. Це просто якийсь кошмар. А ну, йдемо робити рев'ю. Привезли цей трачок і привезли ось цей трачок. А цей трачок буде з нами починати як овнер. Ну що, Віталік, які перші враження? Чистий, файно пахне, можна їхати. Чистий, файно пахне, можна їхати. Тільки щойно приїхав, і у нас вже є на нього водій, який сидить вже і чекає, щоб просто сісти і погнати на ньому. Єй! А тепер мені здається, що треба сказати переваги і недоліки вживаного траку. Велика перевага вживаного траку, він не коштує 200 тисяч доларів. І те, що він уже на ньому вже проїхали. Тобто дуже часто буває, що коли ти береш новий трак, дуже багато проблем вилізає в перших 100 тисяч миль. Тому якщо ти вже береш вживаний трак і там вже більше як 100 тисяч миль, то ці всі першочергові проблеми, які іноді вилізають в нових траках, вже не вилізуть тобі. А коли ти береш вживаний трак, ти вже маєш розуміти, що потрібно змінити. Наприклад, там кожних 500 тисяч миль, неважливо, чи трак їздив з тобою, чи без тебе, потрібно поміняти там стартер. І траки після 500 тисяч ми стараємося взагалі не брати, а продавати, тому що вже починаються проблеми з деф-системою. Тобто там ти можеш попасти на великі гроші. Ти можеш попасти на 5-10 тисяч доларів, коли тобі прийдеться міняти оці деф-фільтра. А через що вони портяться? Оці деф-фільтра. Через те, що, наприклад, коли ти стоїш, в тебе трак включений, це найгірше, що може впливати на ці фільтра. Тобто трак завжди працює, фільтра забиваються. Коли в тебе є ото APU, яке я показував раніше, тоді ситуація зовсім інша. Трак, ти не включаєш той трак, а працює тільки APU. І тоді життєдіяльність твого дефу підвищується. Тобто ти можеш розраховувати на більше. Друзі, це рекепи чи це оригінальні? Можете підказати нам на відео, коли будете дивитися, бо так виглядає ніби рекеп, але вроді казали, що будуть оригінальні. О, гальма дискові. Гальма, коротше, прикольні. Мені вони більше подобаються. І ще один. 2 трачка приїхало. Ця штука, воно потенційно економить розхід топлива на траці чи не економить. Хтось знає, будь ласка, поділіться. Ну, логічно, що щось там би мало економити, але наскільки воно добре працює, я не знаю. Підводне каміння старих траків. Та це старі траки, це гамно. Це реально дно, на якому деякі люди заробляють дофігіші гроші, а деякі просто постійно попадають. У мене є хороший друг, знайомий, який купив трак в 2020 році. Він заплатив за нього якось 10 тисяч доларів. Цілий 20-21 рік від'їздив. Сказав мені, що заробив, то були дуже круті роки, $500,000 гросу і продав той трак десь за 20 тисяч. Коротше, був дуже старенький трак, але йому, бачите, повезло. Деяким людям везе старими траками і все круто. А деякі купують ті старі траки, вони ламаються, вони матюкаються, зляться, харяться. Підводне каміння старих траків – це те, що вони можуть дуже сильно вам зламатися і дорого обійдеться ремонт. Гарні,
траки. Беушні, не нові, але небагато у них миль. 200 тисяч вважається хорошим. Але фретлайнери теж, здається, має ще 2 чи 3 приїхати до нас. Так що або Volvo, або фретлайнер. Не хочемо купляти поки що ніякі інакші. Ні Peterbilt, ні International, ні Canvas, нічого такого. Це, в принципі, з тим, чим можна працювати на сьогоднішній день. Акуратно, акуратно, не зафакап. Я вже бачу, що з правої сторони прийде. Не встидайтеся, коментуйте, пишіть, запитуйте. Ми обов'язково будемо відповідати на кожен ваш коментар і роз'яснювати те, що ви не зрозуміли. Якщо ви хочете, щоб ми більше розказали про це, як водій працює за кермом, скільки годин, більше деталів про це все, про правила, напишіть коментарі, ми розберемо цю тему.